Україна на півшляху до ЄС. 28 країн Євросоюзу, практично половина, вже підтвердили угоду про асоціацію з нами. Українські євроінтегратори впевнені, процес завершиться до кінця року, а з наступного запрацює і торговельна частина угоди, дію якої на вимогу Москви відтермінували до кінця 2015 року. Водночас Європа незадоволена темпами реформ, і конфлікт на Донбасі для Брюсселя – не виправдання. Це чітко показав нещодавний саміт у Києві. Бізнес ЄС готовий вкладати гроші лише в реформовану та безкорупційну країну. Але тут поки потужних зрушень немає. Та найбільше розчарування – безвізовий режим для українців. Це питання відсутнє в порядку денному Ризького саміту Євросоюзу. ICTV починає серію матеріалів про європерспективи України. Уперше ідею асоціації України з Європейським Союзом почали обговорювати в липні 2008 року. Тоді Рада міністрів ЄС із закордонних справ підтримала пропозицію Франції про те, щоб нова посилена угода між Києвом і Брюсселем називалася «Угодою про асоціацію». Далі були 40 раундів переговорів. 2012-го проект парафували. Європарламент навіть погодився тимчасово застосовувати угоду ще до завершення процедур ратифікації. І для України, і для Євросоюзу вона стала найбільшим міжнародним договором за всю історію. Все було готове до підписання 29 листопада 2013 року на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Та замість очікуваного поступу Україна через закулісні інтриги влади отримала політичну кризу. Маски зняли за тиждень до Вільнюського саміту. Як грім серед ясного неба – заява уряду. Угода з Євросоюзом відкладається, натомість посилюється співпраця з Росією та Митним Союзом. Янукович, який тоді був у Відні, з лукавою посмішкою запевняв у незмінності курсу на Європу. Можливо, як кажуть, на якомусь етапі сходження до тієї вершини погода несприятлива, яка перешкоджує. Ми йдемо цим шляхом. Розгублені європейські лідери довго намагалися напоумити Януковича у Вільнюсі, але марно. Домовленості з Путіним були важливіші. В Україні почалися майдани. Влада відповіла розправою над студентами в центрі Києва. Вибухнула революція гідності. Прості євроромантики ще раз парафували угоду з Європою. Цього разу власною кров'ю. Люди гинули за їхнє бажання жити у великій європейській сім'ї. Та команда політична, яка прийшла до влади після Революції Гідності, відчувала і до сих пір відчуває відповідальність і потребу швидких кроків для підписання угоди, тоді ратифікації угоди. Новий прем'єр Арсеній Яценюк із асоціацією не зволікав. Щоправда, лідери ЄС вирішили підписати з ним лише політичну частину, відклавши решту до появи в Україні нової виборної влади. Крапку в цьому процесі поставив новообраний президент Порошенко. А торік, 16 вересня, Європарламент і Верховна Рада урочисто і синхронно ратифікували угоду під час телемосту. Свято відбувалося на тлі розгортання на Донбасі російських військ. Напередодні ратифікації угоди Москва посилила тиск на підписантів асоціації, вимагаючи змінити текст. Їй відмовили, але на деякі поступки пішли. Виконання торгівельної частини угоди відклали до кінця 2015 року. На цей період Євросоюз гарантував українським товарам постачання на європейський ринок без мит, тоді як мита на товари з Європи в Україні зберігаються. Остаточна угода про асоціацію набере чинності після того, як її ратифікують усі 28 країн ЄС. Наразі документ пройшов уже більше половини цього шляху. І в адміністрації президента України, і в Єврокомісії прогнозують, що вся процедура завершиться вже цього року. Володимир Бабечко, Ігор Коваленко, Олександр Кулаков. Факти ICTV.